Вперше в історії ГУР повідомило про ураження російського Су-57. Таких у ворога – одиниці. Навіки 24. Роковини загибелі київського активіста і військовослужбовця Романа Ратушного. Вирішальне голосування. 21 країна ЄС обирає депутатів до Європарламенту. Врятовані з-під обстрілів понад 1000 тварин вивезли волонтери з небезпечних районів Харківщини. Фестиваль книги в Одесі. Що читають українці і що пропонують видавці? Російська пропаганда називала його літаком п'ятого покоління, а військові оглядачі – фейком п'ятого покоління. Україна вразила найсучасніший літак ворога – багатоцільовий винищувач Су-57. Це офіційно підтвердило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Удар відбувся напередодні 8 червня. Нині ж розвідка отримала супутникові знімки, які підтверджують успішність операції. Усі деталі про знищення російського винищувача, ситуація біля Вовчанська та епічні кадри зачистки окупантів від 47-ї бригади – хроніка 837-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Резервів недостатньо. В Інституті вивчення війни проаналізували можливість Росії підтримувати одночасно кілька наступальних операцій в Україні. За останні 6-8 місяців окупанти накопичили в оперативних і стратегічних резервах щонайбільше 60 тисяч осіб. Американські аналітики припускають, ворожому командуванню, ймовірно, доведеться обрати один напрямок під час літньої наступальної операції. Нині Генштаб називає найактивнішим штурм ворога на Покровському напрямку. Намагалися прорватися росіяни на Харківщині біля Вовчанська та Липців. В районах населених пунктах були бої Стариця та Вовчанці, якраз, зокрема. І вже на ранок розпочались, є два бойових зіткнення, які тривають поблизу Вовчанська. Тож Збройні сили протистоять там ворогу. Наразі є така інформація, її підтверджують, що противник здійснює якраз перегрупування своїх підрозділів, своїх військ вздовж і кордону. І на підтримку своїх дій ворог якраз намагатиметься застосовувати стару тактику виставлення якраз загороджувальних загонів. А поки ворог намагається штурмувати, сили оборони діють на території окупантів. Україні вдалося знищити найсучасніший літак країни-агресорки. Як підтверджує Головне управління розвідки Міноборони, 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Росії за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення підбили багатоцільовий винищувач держави-агресорки Су-57. Супутникові знімки стоянки літака на ворожому аеродромі свідчать, ще 7 червня Су-57 стоїть цілий, а вже 8-го біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями від пожежі. Було вражено вперше в історії літак, який російська пропаганда і Росія характеризує як там мега-крутий борт, літак ледь не п'ятого покоління, хоча багато оглядачів називають його максимум літак 4+ покоління. Він був уражений. Російську авіацію потрібно знищувати. Ураження літака підтверджують і ворожі пабліки. Пишуть, нібито Су-57 пошкоджений уламками дронів. І нібито ще перевіряють, чи підлягає він відновленню. Унікальність такої втрати загарбники теж не приховують. Офіційно ГУР наголошують, Су-57 – це найсучасніший винищувач ворога. Він здатний використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-60. Ураження Су-57 – перший такий випадок в історії. За словами експерта військового порталу Defense Express Івана Киричевського, Су-57 у війні проти України Росія використовує від квітня 2022 року. Саме з цих винищувачів на українців летять крилаті ракети Х-59 та Х-69. За оцінками експерта, у росіян є до десятка таких літаків. 2022-го їх виготовили два. Ймовірно, стільки ж 2023-го. Водночас прокоментував перспективу ураження
враження місця, де виробляють ці винищувачі. Виходить, що сьогоднішній фігурант для російської авіації навіть більш рідкісний, аніж Міг-31К у версії під носій кинджала, по яким 12 одиниць в наявності. Ні, Су-57 складаються на заводі в Комсомольську на Амурі. Це взагалі за Байкалом. Туди жоден дрон не долетить. Натомість українські дрони роблять дива не лише очищуючи нашу землю від окупантів, а рятуючи життя своїх. Воїни 47-ї бригади з дрона виявили в одній із посадок пораненого бійця. Він, побачивши безпілотник, почав чимдуж сигналізувати, що потребує допомоги. Хоча й не знав, це свій чи ворожий дрон. Спочатку показував на турнікет та годинник, мовляв, час спливає. Чим закінчилася ця історія, розповідає вже сам боєць Дмитро. Чудо сталося, до мене підлетів дрон, почав мене роздивлятися. Я знав, що на полі бою що наших, що їхніх багато, і прийшла в голову ідея. Я дістав військовий квиток і показував, що я свій. Дрон роздивлявся ступінь поранення, як я розумів, і через годину приїхав Бредлі, зробив евакуацію. Мене забрали з побратимами, мені дали першу швидку медичну допомогу. Жодного відпочинку для ворога, адже від ока нашої аеророзвідки не сховаєшся. Епічні кадри з росіянами показали бійці тієї ж 47-ї окремої механізованої бригади. Ось окупанти залягли в окопі, але зрештою потрапили на концерт Кобзона. Ганна Рибалка, П'ятий канал. Не один, одразу два винищувачі Су-57 могло бути уражено на аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області РФ. Про це в етері телемарафону заявив представник розвідки Андрій Юсов. Ця інформація нині ще перевіряється. Однак ГУР достеменно відомо про безповоротні втрати та поранених серед особового складу окупантів. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. У Білгородській області РФ бавовна. Повідомляють про це тамтешні пабліки. У селі Ракитне є влучання в склад боєприпасів, а от у селищі Безімено дрон пролетів до вежі зв'язку і почепив український прапор. Ще два безпілотники скинули вибухівку на автомобіль та адміністративну будівлю. Росіяни вдарили керованою авіабомбою по Харкову. Пошкоджені кілька житлових будинків. Про це повідомив місцевий голова Ігор Терехов. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Тільки 20 українських пілотів закінчать навчання на F-16 у 2024 році. Про це повідомляє видання «Політіко». Наразі 8 пілотів навчаються у Данії, інші 8 військових прибудуть до навчання у Румунії. І ще 8 – до Сполучених Штатів. У повітряних військах Америки повідомили, що там можуть навчити не більше 12 пілотів упродовж 2 років. Для керування ескадрильї з 20 літаків потрібно 40 пілотів. Загалом Україна має отримати понад 60 винищувачів F-16. Їх влітку передадуть Данія, Норвегія, Нідерланди та Бельгія. Джо Байден та Еммануель Макрон підтримують використання прибутку від заморожених російських активів. До цього рішення лідери дійшли під час спільної зустрічі. Вони зобов'язалися підтримувати зусилля щодо передачі активів у межах ЄС та групи країн Великої Сімки.
Також президенти обговорили важливість подальшої підтримки України, адже від цього залежить безпека євроатлантичного регіону в цілому. Після повномасштабного вторгнення Росії у Євросоюзі та країнах G7 заморозили 280 мільярдів доларів російських активів. 14 червня стане відомо, чи підтримують країни Великої сімки передачу від їхніх прибутків. Останній день європейських виборів. 21 країна ЄС голосує за депутатів до Європарламенту. Виборчі дільниці відкрилися, зокрема, у Німеччині, Франції, Польщі, Бельгії та Австрії. Свій голос вже віддала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Макрон. Проголосували також прем'єри Іспанії та Бельгії. Сьогодні ж і оголосять результати. Екзит-поли оприлюднять о 21:30 за київським часом, а попередні результати з'являться вже після півночі. Стануть відомі імена 720 депутатів Європарламенту загалом. Цього року йому мало бути 27. 9 червня – роковини загибелі активіста та військовослужбовця Романа Ратушного. Киянина пам'ятають як захисника Протасового Яру, де затіяли незаконну забудову. Учасник Євромайдану та протестів на Банковій. Доброволець ЗСУ, який загинув під час виконання бойового завдання. Про боротьбу за справедливість та життєвий спротив Романа Ратушного Марія Дрозд розповість. А спочатку представтесь, так. Роман Ратушний, один з лідерів ініціативи «Захистимо протестів Яр». Принциповий і відважний. Роман не боявся йти наперекір і проти можновладців. Таку рису перейняв радше від батьків, які також були активістами. У 16-річному віці став учасником Євромайдану. Разом з іншими студентами наприкінці листопада 2013-го його побили беркутівці. Але основна громадська справа юнака розпочалася, коли під вікнами власного будинку побачив свавілля забудовників. Почали демонтовувати повалені секції паркану для того, щоб встановлювати нові секції паркану. Намагалися пересунути будку для того, щоб туди можна зробити під'їзд. Це охоронюваний ландшафт, в якому не можна будуватися навіть два поверхи. Зібравши сусідів та всіх небайдужих, Роман заснував ініціативу, а згодом громадську організацію «Захистимо Протасів Яр», щоб завадити незаконному будівництву зеленої місцевості. Захистимо Протасів Яр! Захистимо Протасів Яр! Через це Роману Ратушному не раз погрожували, зокрема, колишній заступник керівника Офісу президента Андрій Смирнов та бізнесмен Геннадій Корбан. У 2021 році Роман Ратушний брав участь у мітингу на Банковій проти ув'язнення одеського активіста Сергія Стерненка. Романа звинуватили у хуліганстві і відправили під домашній арешт. Антон Геращенко, заступник міністра внутрішніх справ, викладає відео, в якому до якоїсь людини примазані мої персональні дані, представлена фотографія зовсім з іншої акції, яка відбувалася там за тиждень до того. Однак Роман переконував, увесь цей гармидер влаштували через його громадянську позицію і захист Протасового Яру. Їх це, очевидно, трохи непокоїть, і от вони вирішили таким чином прибрати перешкоду, от з якою вони ідентифікують мене. На початку великого вторгнення Роман пішов добровольцем у військо. Був розвідником 93-ї механізованої бригади ЗСУ «Холодний Яр». 9 червня 22-го року загинув біля Ізюму на Харківщині, де із побратимом потрапив у ворожу засідку. На прощанні у центрі столиці сотні людей схиляли голови перед воїном. В останню путь проводжали друзі-активісти, побратими і батьки. Він жартував, що от, коротше, мене грохнуть, а вам зато виплати бойові будуть. В цьому весь Рома, в цьому чорному юморке, але він насправді дуже тонко все відчував. Не спішіть за ним, бо, по-перше, він так просив, а по-друге, в нас ще дуже багато роботи. Нам треба вбити до біса багато за себе. У вересні 2022-го ім'ям активіста і загиблого військовослужбовця Романа Ратушного назвали вулицю у Солом'янському районі столиці, неподалік Протасового Яру, місця, за яке Роман боровся до самої смерті. Марія Дрозд, 5 канал.
Три номінації та одна перемога. Інтерв'ю ведучої «П'ятого каналу» Анни Мірошниченко визнали найкращим на конкурсі «Війна в об'єктиві». Його вперше проводять у Збройних силах України, щоб відзначити авторів найкращих журналістських робіт про боротьбу українського народу та звитягу українських воїнів. Загалом з 7 номінацій конкурсного добору журналісти «П'ятого каналу» були представлені у 3, у яких саме номінаціях, як та які матеріали «П'ятого каналу» військові визнали одними з найкращих в Україні за час Великої війни. Мій колега Юрій Пугач побував на церемонії нагородження та готовий розповісти про все в деталях. Хол українського дому у столиці поступово заповнюють військові та медійники. За кілька хвилин тут нагороджуватимуть переможців фестивалю «Війна в об'єктиві». Це перший конкурс журналістських матеріалів про національний спротив та оборону держави, який проводять у Збройних силах України. Всі журналісти, які на сьогоднішній день фільмують війну, це люди також герої. Це люди, які ризикують своїм життям заради того, аби суспільство знало і розуміло про те, що відбувається. У цьогорічному конкурсі усього 7 номінацій та майже 400 робіт, які подали журналісти з усієї країни. Найкращих визначало журі 17 військовослужбовців, які до Великої війни були професійними журналістами. Деяким із них доводилося оцінювати роботи конкурсантів на фронті під ворожими обстрілами. На перемогу одразу у 3 категоріях вони номінували матеріали моїх колег з «П'ятого каналу». Найбільше заявок українські медійники подали у номінації «Інтерв'ю». Серед 130 робіт матеріал авторки і ведучої проєкту «Хто з Мірошниченко» на «П'ятому каналі» Анни Мірошниченко. Настає хвилюючий момент. Оголошують переможця. Переможцем у номінації «Краще інтерв'ю» оголошується Анна Мірошниченко, «П'ятий канал». Абсолютно заслужено. Статуетку, яку робили наші майстри. Для мене це дуже неочікувана і несподівана перемога, але вона варта. І насправді це не моя перемога, а перемога героя мого інтерв'ю. Він зовсім молодий, зовсім юний, як для військового, йому 26 років. Його звати Андрій, позивний у нього Дарвін, і він штурмовик 3-ї окремої штурмової бригади. І ми так придумали, щоб він під час розмови показав свій штурм, яким він керував і знімав, власне, на GoPro. На штурмі, ну, всі йдуть в смислі, що буде тяжело. Постійно тяжело. Скільки ти не проходиш, завжди ти задихаєшся, устаєш, завжди ти просто на ісході вже сіл, завжди воно давить на голову. Но ти з розумінням до цього відносишся, тому що штурмова операція, ти вже знаєш, на що підписуєшся. І там такі страшні кадри, там насправді вся правда війни, весь бруд, вся кров. І конкурс називається «Війна в об'єктиві», тому це вийшла така справжня війна очима справжнього штурмовика Андрія. Наступна номінація – «Найкращий оператор». І за першість у ній теж змагаються п'ятиканальці. З-поміж десятків заявок військові виокремили роботу нашої знімальної групи військових кореспондентів Сергія Клименка та Ольги Калиновської. А саме випуск програми «Невигадані історії» із Запорізької області. Той репортаж, який ми з Олею Калиновською подали на цю номінацію, він був для нас особливим, тому що герої цього репортажу, їх вже немає живих. З нами були хлопці, це Тор і Кіт, які відвели нас в таке місце, там, де нас побачили військові, і сказали, що якщо тут вже журналісти, то нам тоді вже точно боятись нема чого. А там було дуже страшно. Ось все, бачите? Ага. Там само, да? З
насправді там була серія репортажів з позиції Інтер, яка зараз знаходиться в сірій зоні на Запоріжжі. Там було страшно, гучно, але круто, тому що ми були з найкращими розвідниками 65-ї механізованої бригади. І ну, насправді велика шана Сергію, який все це виніс, витримав. Тобто, насправді все, що народилося там, це народилося завдяки Сергію, тому що там все гупало, літало, стріляло. І в цей момент, коли я віддивлялася відео, я була шокована. Проте у цій номінації перемогу здобувають колеги. Найкращою журі визнали роботу Богдана Пападіна з ютуб-видання «Бутусов Плюс». Відео, яке ми знімали, воно було присвячене 59-й бригаді, групі «Рух», яка влітку осінь 23-го року дійсно повернула досить такий суттєвий шматок нашої української землі назад додому. За перемогу наш Сергій Клименко боровся і у номінації «Найкращий фоторепортаж». Ці вражаючі і моторошні світлини оператор «П'ятого каналу» зробив між зйомками у 2023-му у стертому з лиця землі Бахмуті. У конкурсному доборі він поступився Валентині Поліщук з видання «Ліга.нет» за матеріал «Підпис доктора Залужного» про роботу українських добровольчих формувань. Окремо я хочу відзначити добровольців, які були, власне, героями мого матеріалу. Це ті люди, які, не чекаючи чогось за ні, пішли нас захищати і пішли рятувати життя. Нагороду за найкращий відеорепортаж отримала Настя Горпінченко зі «Слідство інфо». Найкращим текстовим репортажем визнали матеріал Віталія Побережного з «Репортерс Медіа». У категорії «Найкращий подкаст» перемогла Діана Жвінкліс із «Характер Медіа». А приз глядацьких симпатій здобув Андрій Петрук 103-ї бригади сил ТРО ЗСУ. Це дуже неочікувано, це дуже хвилююче. Сьогодні знаходитися серед всіх журналістів, які є в залі, в принципі, кожен український журналіст і журналістка, які працюють на фронті, які показують війну, які говорять про війну. Це дуже велика честь для мене. Я дякую колегам за їхню роботу і вічна пам'ять всім, хто загинув за Україну. Це нагорода для мене про підсилення голосів моїх героїв і героїнь репортажів. Це однозначно не про визнання мене там чи когось з моїх колег. Переможці цьогорічного конкурсу запевняють, виконують свою роботу не для відзнак чи нагород, а насамперед для розголосу воєнних злочинів росіян та збереження пам'яті про полеглих українських воїнів. Організатори ж запевнили, проводитимуть фестиваль «Війна в об'єктиві», як і конкурс журналістських матеріалів про війну щороку до Дня журналіста. Юрій Пугач та Ігор Костюк, «П'ятий канал». Символ опору та незламності. Сучасна українська література виходить на передову боротьби за незалежність. На книжковому фестивалі в Одесі побувала наша Аліна Оганезова. Тож детальніше про те, які тенденції відзначаються в українській літературі під час війни і яке значення це має для читачів та авторів – далі в сюжеті. Віталій Запека – український письменник та доброволець. Він і нині захищає Україну на фронті. За період повномасштабної війни видав уже 4 книжки. Ділиться. Ідеї сюжетів народжуються на фронті. Я безпосередньо хлопець з Передніці, воюю на порядку. Обдумую навіть там свої книжки, коли нас виводять з позиції, я обдумано записую. Але надо мною висить встигнути бути живим, доки не написав книжку, поки я не закінчу. Потім я вже видихаю, стою безпечно, щоб поки не придумую новий сюжет, нову книжку. Він вступив до лав Збройних сил у 2014 році. Коли ж розпочалось повномасштабне вторгнення, повернувся на фронт знову. У квітні цього року письменник зазнав кульового поранення, тож нині відновлюється, спілкуючись зі своїми читачами. Каже, надзвичайно важливо зберегти справжню історію нашого часу. Бабахне всього я написав про перші 3 дні вторгнення. Вони особливі, неповторні, коли розгубленість, лють, ненависть, страх, що робити, як робити, куди йти. І
Це вже на четвертий. Цигани вкрали БТР, фермер танк, гопників Харків побили десантуру, банка огірків збили дрон. Да? Але перші три дні вони особливі. Серед митців, що стали на захист країни, і племінник власниці одеської книгарні Галини Дольник. Вона переконана, війна змусила людей звернутися до книжок. Головно – українських. З початком війни люди чомусь шукають якусь у книжках порятунок душевного стану, може навіть фізичного, тому що багато людей звертають увагу на книги по психології, багато видавців на фронті. Вони без дівчата, їх замінюють жінки, дружини, дівчата, вони не можуть фізично приїхати. Я вже не кажу про авторів, які так само. І, до речі, тут є книжка мого племінника Андрія Гудима, який рік назад загинув під Бахмутом, 69 спеців. Російсько-українська війна змінила як жанрові вподобання книголюбів, так і сам режим та процес читання, діляться відвідувачі. Все в нашому житті змінилося, і режим читання змінився. Переважно більшість часу це, на жаль, гаджети. Ну, але все ж таки час залишається і потреба залишається в тому, щоб взяти до рук книгу. Я надаю перевагу військовій літературі, поезії, ну і, власне, це обов'язкова література про дітей, про малюків. На виставці представлена і сучасна українська література для маленьких українців. Швидка допомога для дітей, новинка і справжній путівник для малечі. Книжка створена, аби допомогти дітям впоратись із травмами у разі, якщо вони їх зазнають. Перекладена з японської, консультували перекладачів і видавців – українські лікарі. Українська книга на Одещині, традиційна виставка, форум та своєрідний майданчик для українських авторів та видавців. Її створили, щоб популяризувати книжки і спонукати до читання. У дні виставки форуму «Українська книга на Одещині» представлена продукція понад 60 видавництв України з різних куточків і регіонів, зокрема із багатостраждальної Харківщини, до долі видавництв якої і типографії якої прикута сьогодні увага читачів, книголюбів, видавців всієї України. Ми зараз всі разом, і видавці, і бібліотекарі, та, власне, і наші книголюби, читачі, всі ми разом здаємо, мабуть, ці іспити на витривалість, на стійкість. За роки вторгнення українська книжка набула особливої популярності серед українців, стверджують автори. Вітчизняна література стала своєрідним символом боротьби за свободу. Оцей книжковий бум, який відбувається останній рік, на фоні російської агресії, саме на фоні російської агресії, це теж певне протистояння на інформаційно-культурному фронті. Література українська піднялася, я вважаю, на третину. За два роки тиражі книжок на третину зросли українською мовою. Це дивовижні речі, але це речі, які я легко пояснюю. Ну, люди потребують того захисту. А захистити можуть тільки такі наші найцінніші, найдревніші, найдавніші, найчесніші, найсправедливіші речі, які є. Наше слово, наш звичай, наш дух, наш міф український, наша сила, зброя. Українська книжка не втратить своєї актуальності. Навпаки, з роками її цінність та популярність зростатимуть, переконані письменники. Адже роки війни довели – українська література – це інструмент опору та боротьби за незалежність. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, «П'ятий канал». Понад 1000 тварин з-під обстрілів врятували харківські волонтери після нападу росіян на Харківщину. З небезпечних районів вивозили усіх – від котів і собак до свійської птиці. Коли не було транспорту, виводили пішки. Усіх евакуйованих оглядають та лікують у ветклініці, шукають старих або нових господарів. Матеріал Оксани Нечепуренко далі. Цей мовчун у боксі лише на перший погляд спокійний, до нього потрібен особливий підхід. Собака у будь-який час може продемонструвати характер. От одного разу він іде спокійно, гуляє на повідок, а іншого разу він себе захищає. У ветклініці він отримав прізвисько Дік. До Харкова з Лученська його вивезли волонтери. Собака був у сильному стресі, адже тривалий час провів під постійними обстрілами. Перші дні, коли він там був у нас, він нам зламав трішки бокс, бо йому не хотілося там сидіти.
сидіти, бо він не розумів, що з ним відбувається, не довіряв нам. Вивозити тварини з розбитих Вовчанська та Липців харківські волонтери почали одразу, тільки на росіяни атакували Харківщину в травні. Отак от вивозимо собак з розбитого Вовчанська. Улиці зжигають, просто рівняють землею. А ті залишаються живими. Евакуювали від котів і собак до свійської птиці. Волонтерам за цей час вдалося врятувати більше тисячі тварин. Вивозили їх, ризикуючи власним життям. За цей період ми втратили там дві машини, третя пошкоджена. Тому що дрони всюди літають, вони відстежують, не дивляться волонтери, не волонтери, евакуація, не евакуація, вони реально прицільно стріляють. Приймальня волонтерської ветклініки заставлена боксами з евакуйованими. Саме сюди їх доправляють для огляду. Більшість тварин покусані кліщами, в стресі та з паразитами. Коли людина сама собі може допомогти, вона може виїхати, вона може себе якось врятувати, то тварини цього без нас не можуть. І тому в них, страх, стрес, вони не розуміють, що відбувається. За гарний настрій евакуйованих відповідає Брюс Пері. Він волонтер з Канади. Чоловік щодня проводить із пухнастими пацієнтами клініки по 4 години. Годує та вигулює. Усі ці тварини мали дім до того, та одного дня вони втратили його. Вони втратили око чи лапу, були підстрелені, в них обгоріла морда. Я намагаюся вчитись не прив'язуватися, тому що це не дім, це як швидка допомога. Вони тут, бо вони поранені. Тут їх стабілізують, вони щасливі, тут опинилися, та вони не можуть тут залишатися. Вони потребують дому та сім'ї, того, що мали до того. Третину тварин, врятованих волонтерами, згодом знайшли господарі. Фото чотирилапих переселенців волонтери розміщують на своїй сторінці у Фейсбуці. Розміщене відео Вовчанськ, де знаєте своїх тварин, контактний номер, куди можна звернутися. І тут ми додаємо фотографії тварин. Ось це ті господарські з Липців, яких завтра будемо повертати господарі. Не хочеш ти? Тобі тут затишно. Не підеш на руки до мене? Іди. Хоч трішечки. Тримати в себе велику кількість тварин волонтери не можуть, тому шукають охочих для перетримки або й нових господарів, бо щовечора у клініці поповнення з нових евакуйованих. Оксана Чопаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Прапор України завдовжки понад 200 метрів розтягнули на воді у Києві. І це новий рекорд. Його зафіксували представники Національного реєстру. Зізнаються, ще зранку мали сумніви, що вдасться, адже не сприяла погода. Зрештою, все вдалося. Прапор розтягнули 46 учасників, серед яких військові та ветерани російсько-української війни. Саме задля їхньої підтримки і вирішили встановити цей рекорд. Ми зафіксували це досягнення. Рекордна довжина 207 метрів 20 сантиметрів, ширина метр. Було 41 САП та 46 учасників. Встановлюємо рекорд. Разом до перемоги. Слава Україні! Ви знаєте, не було якихось вагань, тому що цей крок покликаний підтримати всіх наших захисників і захисників. Це найголовніше. Бути частиною такого рекорду, це супер. Єдине, що б хотілося, щоб це було в мирний час. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте команді «П'ятого». Бережіть себе.